може вставати. Пан Рафік показує, як тиждень карантину зупиняє його ферму. Ресторани відмовилися від баранини. Поголів'я перейшло на годування 1-2 рази на день замість 3. Смотрите, це раз в барані, какое состояние. Їм треба хоча б день полкілограм этого матерям, щоб зерна давати, щоб ягнята хорошо. Це разве фермерське? Даже никто после этого я не хочу держать. М'ясники з ринку не стали платити чоловіку і за 4 вже підготовлених бичків, а ще на подвір'ї 15 дійних корів. Вот это первая ласуня, это ромашка, это Лиза, это ласточка, это красуня, а это трикоза. Так називається. А, стрикоза? Да. Рятувати молоко, яке немає куди дівати, поки дозволяє старий національний рецепт засолювання сиру та морозильні камери. Товар стоїть свіжий. Сулугуємо, всі косички самі робимо, бринза всі. Стоїть в холодильнику, не можемо продавати. От у нас свій каструль. Роздаємо, так. А куди дівати, скільки? Господарство розташоване в 25 кілометрах від Сєвєродонецька. Продукцію збували на центральному ринку міста. Та під час заборони не ризикують. Поліція попередила селян, штрафуватимуть жорстко. Дзвонять. Кожен день дзвонять. А куди мені везти? Молоко я продав на ринку, як цього, купив би сено. Думали відвезти молоко своє по кварталам людям, щоб люди знають нас, що ви свої. Я не буду плохим молоком, у мене справка є від врача, приливка. А боїмося, всі боїться, говорять, 17 тисяч штраф. Сіна лишилося на 2-3 дні. Наступну партію купувати немає за що, бо виторгу не було, каже господар. Вивів худобу на першу зелену траву, але її замало. Ще тиждень без продажу і ферму доведеться закривати, скажеться чоловік, уперше за 20 років. Залишилося цього, що тільки прийдеться, якщо так далі життя продовжиться, все уничтожати, не знаємо, як жити. На базарі 300 сім'ї кормиться, а супермаркет один дядяк жрється. У невеличких господарствах теж криза, хоча поки не така відчутна. В Боровеньках уперше за багато днів власники корів змогли виручити гроші за молоко. Перекупники з закритих міських ринків назбирали замовлень від постійних покупців. Витрати за доставку лягли на селян. Приходиться нанімати машину, щоб везти людям, доставляти молоко. Ну, а куди дівати його? Сьогодні заморозиш, сьогодні переробуєш. Виливати? Продаж молока навесні єдиний дохід місцевих, зазначає сільський голова. У нас охвачено зборщиками, які збирають молоко. Ну, зараз вони на сьогоднішній день теж відмовилися від молока. І молоко залишається. Ну, і кожен, хто держить корову, за ці гроші, які він з молока виручає, він ж покупає корма для неї. На сьогодні виходить так, що якщо це продлиться, ну, місяць-два, то смисла в коровах в цих не буде, тому що вони проїдають самі себе. Молокозаводи області за літр готові викласти фермерам 6 гривень. Це втричі менше, ніж на базарі. Селяни наголошують, така вартість не перекриватиме витрат на годування худоби. І як бути, не знають. Максим Кондратенко, Наталія Шарай, телеканал «Донбас». І живемо.